Ще до суботи, 26 січня, мешканці Святогірська та найближчих населених пунктів зверталися за лікарською допомогою до оцієї будівлі за адресою вулиця 1 травня, 5. Тепер тут заповзялося облаштувати житло для молодих лікарів, а заразом відкрили нову амбулаторію за адресою вулиця Островського, 11. Відремонтовану 9-ту амбулаторію по вулиці Островського сьогодні в рамках робочої поїздки відвідала делегація слов'янських чиновників. Мер Неля Штепа особисто перевірила якість ремонту. На переконання слов'янського міського голови, амбулаторія стала вдалим продуктом медичної реформи. То есть сегодня в городе Святогорске мы сделали все для того, чтобы действительно был не лечебно-диагностический центр, который сегодня не имеет никакого продолжения в реформе здравоохранения, потом бы он перешел в частные руки неизвестно кого. Сегодня здесь нормальное терапевтическое отделение. До цього в будівлі по вулиці Островського розташовувалася терапія. Ремонт робили за сприяння усіх щаблів влади, починаючи з Кабінету міністрів і Головного управління охорони здоров'я Донецької області. Будівельні роботи виконали кияни за 220 тисяч спонсорських грошей. На меблі та обладнання витратили більше 70 тисяч грошей громади Слов'янська. Результатом задоволені і пацієнти, і лікарі. Дуже довольні, я думаю, слов'яногорці. Я працюю в нашому госпіталі ветеранів війни. У нас і то бувають палати не дуже навіть такі, є, що потребують ремонт, а тут дуже прекрасно і добре. Я не чекала. Умницы, молодцы. Вот это такое сделали для Славяногорска. Это вообще спасибо большое. Я здесь 40 лет отработала, никогда не думала, что мне придется работать в такой красоте. Да, настроение прекрасное, и работать хочется, и хочется еще. В амбулаторії навіть не все обладнання розпакували. Та на перший план вже виходить проблема кадрів. Їх мотивуватимуть житлом, яке спроєктують у будівлі колишньої амбулаторії. Ну, сейчас вопрос обсуждался на уровне городского головы о создании здесь ведомственного жилья и привлечении сюда молодых специалистов, прежде всего врачебных кадров. А серед найближчих перспектив – відкриття терапевтичного відділення на 30 ліжок. Це обіцяють зробити до середини березня.